Вітаю глядачів на телеканалі ITV. Сьогодні в нашій студії працює міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Пані Лілі, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас і усіх глядачів. Не так давно ви були в нашій області також з важливою нарадою, яку проводили роботодавці. Сьогодні ви з новим візитом. І яка саме мета, і де ви побували? Зараз ми ведемо підготовку до нового навчального року. Окрім того, цьогоріч уряд виділив дуже багато субвенцій, зокрема, фактично 3,8 мільярда гривень у шкільну освіту. І для нас зараз дуже важливо, як вони використовуються, тому що ці гроші ми надсилаємо до обласних державних адміністрацій, частина з них йде до органів місцевого самоврядування. І для мене було важливо побувати сьогодні і в шкільній освіті, і в професійно-технічній, і у вищій освіті. Тому я відвідувала школу в Краснопіллі. Це школа, яка будується за кошти Державного фонду регіонального розвитку, теж з державного бюджету. І це дуже важливо, це опорна школа, школа, до якої довозяться діти. І там частина є коштів, яку дає територіальна громада. І цей приклад, власне, голова територіальної громади дуже уважно ставиться до освіти. Сьогодні органи місцевого самоврядування в процесі децентралізації отримали дуже великий вплив і можливості творити систему освіти на своїй території. І хочу вам сказати, що, ви знаєте, в нас розпочалася реформа «Нова українська школа». Мільярд гривень орієнтовно був минулого року інвестований в перші класи. І цього року пройшли підвищення кваліфікації усі вчителі, які беруть перший клас. І ми покращували новий освітній простір. Друга історія – це професійно-технічна освіта, тому що одна з головних напрямків реформи є покращення стану обладнання професійно-технічних закладів, і тому уряд фінансує створення так званих навчально-практичних центрів за гостро дефіцитними професіями, де ми ставимо сучасне обладнання. Для професійно-технічної освіти зараз надзвичайно перспективною співпраця з роботодавцями. І от ми були в професійно-технічному закладі у Сумах, який спеціалізується на будівництві. І ми бачили, як заклад тісно працює з виробниками будівельних матеріалів і роботодавцями. І на основі цієї співпраці також розвивається база професійно-технічного закладу. І ми зараз бачимо, що роботодавці все більше розуміють, що їм потрібно співпрацювати з професійно-технічною освітою, бо це їм гарантує отримання кваліфікованих кадрів. І, звичайно, третій заклад, який я відвідувала, був Національний Сумський аграрний університет. Це один з кращих аграрних університетів країни. І в цьому аграрному університеті ми теж бачимо, яким чином співпрацюють заклади освіти з роботодавцями. За цим є майбутнє. Але я особисто відвідувала Центр колективного користування обладнання. Для нас дуже важливо, щоб ми у вищій освіті дали більше спроможності нашим науковцям мати сучасне обладнання, на якому робити відповідні дослідження. Рік новій українській школі виповнюється в цьому році, якщо я не помиляюсь, і вже дуже багато шкіл перейшли на цього, працюють в цьому освітньому просторі. І хочу я вас запитати, от ви сказали відповідальне ставлення керівника громади до школи, і вони виділяють кошти, і вони зробили проєкт, і в ДФРР його захистили і виграли ці гроші. Але от чи скрізь така ситуація? Я хочу нагадати глядачам взагалі, про що нова українська школа. Суть полягає в тому, що ми хочемо перейти від школи лише знань до школи компетентностей для успішного життя в 21 столітті. Що це означає? Це не лише знання, це вміння їх застосовувати на практиці для успішного власного життя і професійного життя, а також це ставлення, це те, що ми називаємо також м'якими навичками. Що це означає? Це вміння вчитися впродовж життя. Ти не можеш зараз в школі дати дитині знання, яких їй вистачить на все життя. Тому що знання дуже примножуються. І зараз їх дуже легко шукати, тому що є через інтернет ти можеш досягнути до будь-якого джерела, яке пов'язане з знаннями. Важливо розуміти, як окреслити проблему, поставити правильно питання і шукати ці знання. Але дуже важливі є м'які навички, які пов'язані з спілкуванням з іншими людьми.
Зараз взагалі роботодавці говорять про те, що, і, до речі, були дослідження Гарварду і Стенфордського університету, які підказують, що для кар'єрного зростання людям потрібні навіть зараз менше знання і те, що називається твердими навичками, ніж м'які навички, такі як вміння працювати в команді, вміння вчитися впродовж життя, вміння вирішувати складні проблеми, не ховатися від цих складних проблем. У нас, наприклад, сьогодні велика проблема полягає в тому, що пасуючи перед викликами, коли люди бачать якісь виклики в їхньому особистому житті, професійному житті, вони впадають в залежності, вони не боряться з проблемою, вони не розуміють, як до неї правильно підійти. Тобто ми маємо навчити дітей в школі тому, чому раніше не вчили. І це означає, що ми змінюємо зміст освіти, і зараз всі перші класи, які випустилися, це 450 тисяч діток, і майже 500 тисяч, півмільйона, які підуть з 1 вересня, ці першокласники вчаться за новим стандартом, вчителі перепідготовлені всі, які беруть ці класи, і навчають їх діяльнісними методиками навчання, навчанням через гру, навчанням в групі, конструюють освітнє середовище. Тобто не тільки коли діти сидять в рядках в парті і дивляться один одному в потилиці, а вони спілкуються між собою, вони роблять спільні проєкти, вони вчаться комунікувати. І я пам'ятаю, як вчителі спочатку боялися цього, і казали, як ми впораємося з ними, ну, тому що вони важко керувати такими дітьми. І виявляється, що зараз наприкінці року вони кажуть, що діти чудово самоорганізувалися, вони виробили правила класу, вони вже знають, як потрібно діяти. І на дітей ця нова програма, ці методи дуже гарно впливають. Але, щоб реформа не була реформою тільки на словах, а реальною, вчителеві треба дати оці елементи освітнього середовища. Угу. Для методик навчання він повинен мати матеріали, з якими він працює, парти, які можна, з яких можна конструювати освітній простір. І тому був виділений урядом 1 мільярд гривень. Органи місцевого самоврядування додавали до цього свої гроші. Але я бачу, що за ті самі гроші одні роблять більше, інші роблять менше. І сподіваюся, що цього року ці закупівлі пройдуть краще, тому що вже всі будуть готові і мають певний досвід, яким чином, вже трошки навчились. Так, яким чином це робити, побачимо. Але наше однозначне відчуття і те, що ми бачимо, розпілкуючись з вчителями і батьками, що у дітей в такий спосіб зростає мотивація до навчання, діти краще розвиваються, в них розвивається емоційний інтелект, емпатія, відчуття іншої людини, вони починають нормально сприймати інакшого, є менше конфліктів, вони вчаться розв'язувати ці конфлікти. І це надзвичайна цінність, яка, знаєте, так само необхідна для успішної самореалізації наших дітей, як і знання, які вони будуть мати з різних предметів. Ну от в таких умовах діти краще виявляють свої лідерські якості, свої таланти, свої здібності. Мене завжди надихав Василь Сухомлинський, це відомий український педагог. От і він говорив про те, що успіх в навчанні – це джерело внутрішніх сил дитини. Коли дитина почуває себе неуспішною, вона має повну демотивацію, їй складно себе примусити навіть вчитися. І тому мистецтво вчителя є в тому, щоб підтримати і знайти ті сильні сторони, які можна продемонструвати дитині і показати. Так, от, до речі, в успішних системах всі помиляються, діти вчаться, вони вчаться по-різному, хтось краще, хтось гірше. Але основний метод, навіть коли ви перевіряєте роботу дитини, у нас перевірка роботи дитини полягає в тому, щоб виявити помилки. Але не оцінювати. В успішних системах освітніх дитині кажуть, оце тобі вдається, а оце ще ні. Тому що кожна людина має право на помилку, і цю помилку можна виправити. І це є зовсім інший підхід. І, наприклад, зараз наших першокласників, коли ми оцінюємо, знову ж таки, це теж питання оцінювання, ми оцінюємо не тільки їхню математичну грамотність, читацьку грамотність, але ми оцінюємо в свідоцтві про успішність дитини, які ми віддаємо батькам, наприклад, її вміння брати на себе відповідальність.
або вміння працювати в групі. І це є такі нові речі, по яких ми відслідковуємо прогрес дитини. Звичайно, ми мусимо розуміти, що шкільна реформа – це реформа на десятиліття. Ми зайшли в перший клас. Ідеально, якби ми мали більше ресурсів, а це ресурси, які треба вкладати в підвищення кваліфікації вчителів, в освітній простір, ми могли би одночасно працювати ще в базовій школі з п'ятим класом. І зараз ми працюємо з Світовим банком, який вірить в нашу реформу, вони бачать, як вона просувається, і вони бачать, як уряд інвестує в шкільну реформу. І маємо пообіцяно, що розпрацьовуємо проєкт по пришвидшенню цієї реформи, і якщо ми отримаємо цей транш, і наступний уряд, і наступна Верховна Рада буде так само пріоритетом вважати освіту, то в цьому випадку в нас є шанси почати із 5 класу і в старшій школі. І тоді наша система ще буде динамічніше оновлюватися. Яка мотивація є для молодого вчителя? Тому що, ну, якщо ми порівняємо досвідченого зарплату і того, що тільки прийшов у школу, от як заохотити молодих людей, щоб вони йшли педагогами працювати, особливо, я вважаю, нам дуже не вистачає чоловічої половини вчительства у школах? Сьогодні, я вважаю, є дискримінація молодих вчителів. За єдиною тарифною сіткою вони знаходяться на найнижчому тарифному розряді серед педагогічних працівників. І їхня зарплата вдвічі менша, ніж зарплата досвідченого вчителя. Хоча вони повинні по факту виконувати таку саму роботу. Вчитель має надбавки, надбавку за стаж. І, як правило, вчитель, який вже має певний стаж, він пройшов у ці щаблі кваліфікаційні категорії і має першу або вищу кваліфікаційну категорію, яка суттєво відрізняється по оплаті праці від вчителя-спеціаліста, який зайшов. І якщо ви подивитеся на хороші, якісні освітні системи, там немає таких драматичних різниць в оплаті праці. Тому що що виходить? Для того, щоб вчитель зробив хоч якусь цю педагогічну кар'єру, йому треба мінімум 5 років. Якщо він 5 років сидить на мінімальній заробітній платі, ми його втрачаємо, навіть якщо це природовідповідна йому робота і він любить дітей. Ну, тому що молода людина, вона створює в цей час свою родину, так? Вона повинна її забезпечувати. І так ми втрачаємо талановитих молодих вчителів зі школи. Ми зараз задумали реформу оплати праці педагогічних працівників. Ми вже розробили постанову Кабінету міністрів на цю тему, але ця постанова, вона повинна бути гармонізована і внесена разом з бюджетом 2020 року, тому що вона, її реалізація потребує 20 мільярдів гривень. В чому суть цієї постанови? Окрім звичного підвищення заробітної плати, яку ми весь час робимо, до речі, ми вчителям підвищували зарплату в 2017 році на 50%, і потім на 20% в 2018, і цього року на 10%, але це все одно дуже мало, тому що зарплати були такі малесенькі, що навіть це нібито велике підвищення, воно зараз нічого особливо, воно позначилося особливо десь трохи на зарплаті досвідчених вчителів, але молоді вчителі мають далі малу зарплату. І тому ідея полягає в тому, що там, де вищі зарплати, вони отримують підвищення таке класично десь на 10% наступного року. А от оці категорії дискриміновані, на мою думку, ті, які мають дуже низькі зарплати, а це молоді вчителі, це вихователі садочків. В нас зараз відновлюються групи в садочках, ми збільшуємо кількість місць садочків, але в нас нема вихователів, які там будуть працювати за такі низькі зарплати. І ще третя дискримінована група, яка має низьку заробітну плату, це майстри виробничого навчання в професійно-технічних навчальних закладів. Так от у них в цих трьох групах мали би зарплати вирости на 50-60%. Для того, щоб підтягнути, власне, їхні заробітні плати і була більша мотивація для молодих людей працювати в цих професіях. І для нас дуже важливо, щоб цю політичну волю до цієї реформи підхопила Верховна Рада нова, тому що вони будуть ухвалювати бюджет новий, так само, як і новий уряд, які також будуть подавати новий бюджет до Верховної Ради. Ми фактично за ці 2 роки, вклавши майже 7 мільярдів гривень в шкільну інфраструктуру, ми реально показали імплементацію, впровадження освітньої реформи. І це зразу відбилось. Ви зайдіть в будь-яку школу, зайдіть в перший клас, і ви побачите, що це інше освітнє середовище, і це інша атмосфера.
ну от нам треба таких кроків, треба тепер їх пришвидшити і робити більше. Тому це серйозне завдання для нас, і ви запитуєте цілком слушно, а що ж далі з вищою освітою? Да. Тому що вища освіта теж переходить на компетентнісний підхід. Наприклад, є прогресивні університети, от тут на Сумщині, зокрема, Сумський державний університет, який, я вважаю, взагалі заслуговує звання національного, тому що по наукових показниках це один з кращих університетів країни. Чи той сам Сумський аграрний університет, це університети, які є в місті Суми, біля академічного великого центру Харкова, але при цьому діти з усіх областей їдуть в ці університети навчатися. І вибирають їх, коли виставляють приступні компанії, як свої пріоритети. Оце означає, що ці університети академічну автономію правильно використовують. І для мене дуже важливі зміни в педагогічних університетах, тому що вони готують вчителів для нової української школи. І, наприклад, у нас є велика програма для шкіл, для поліпшення якості природничо-математичної освіти, тому що в нас проблеми з фізиками, хіміками, біологами, інженерами. І діти драматично втрачають інтерес до цих природничих дисциплін. І ми започаткували таку програму. Як можна це змінити, так. Да. І зараз, наприклад, цього року ми всім педагогічним університетам теж ставимо такі кабінети сучасні фізики, хімії, біології, щоб вони могли готувати вчителів теж майбутніх і показувати, як працювати в таких кабінетах. Бо виходить в нас, що школи вже мають те, чого не мають педагогічні університети. Ну і педагогічні університети також повинні міняти свої підходи до вивчення методики викладання предметів. Безумовно. У них надзвичайно багато теорії і дуже мало сучасної методики. І ось зараз ми працюємо з педагогічними університетами, деякі з них швидше просуваються, деякі повільніше, але це надзвичайно важливо. Знаєте, було дослідження Британської ради про те, як готують наших вчителів англійської мови. І результати цього дослідження, воно завершилося ще 3 роки тому, і звичайно, що ми зараз дуже змінюємо цей процес, але це дослідження показало, що методиці навчання, оцим важливим комунікативним методикам навчання, як вчити англійську мову, вчителі вчили тільки 30% часу навчального. Все решту це була теорія. Ну, зрозуміло, угу, що вони приходили в класи результат непідготовлені. І зараз ми змінюємо, збільшуємо цю практичну складову підготовки учителів. Чи впевнені ви в тому, що все-таки нові обранці, новий уряд продовжать ці реформи? Тому що, безумовно, без цього ми не можемо розвиватися як країна з такими технологіями, які є у світі, де ми маємо конкурувати. Сказати вам відверто, ні, я не впевнена. Я не впевнена чому? Тому що, ну, наприклад, реформа нової української школи, чи там реформа професійно-технічної освіти, де ми оновлюємо обладнання і ставимо навчально-практичні центри. Я знаю, що реформу нової української школи насправді гаряче підтримує дуже багато людей вже в суспільстві. Особливо ті батьки і вчителі, які вже торкнулися цієї реформи, попробували її смак, громадські організації, які співпрацюють з нами. І це означає, що, в принципі, політики, які скажуть, що ми згортаємо цю реформу, ну, ризикують. Для них це буде не корисно, тому що, ну, буде дуже багато протесту проти цього. Але можна сказати, гаразд, ми не рухаємо цю реформу, хай собі відбувається. Але просто не дати грошей, не інвестувати в реформу оплати праці педагогічних працівників, не інвестувати в нове освітнє середовище і згорнути ці субвенції, які ми даємо. І тоді буде те, що ми вже переживали в нашій історії. Воно називається імітацією. Імітацією реформи. Коли про реформи говорять, але реально нічого не відбувається. Верховна Рада це майданчик, де люди повинні дискутувати про професійні рішення. Бо що таке закон? Закони спрямовані на вирішення проблем, і рішення ці повинні бути професійні. Я розумію, що люди зараз дуже хочуть, люди не довіряють владі, бо в кожного якийсь є свій досвід травматичний, пов'язаний з владою. Але треба пам'ятати, що нам дуже важливо, щоб були фахівці. От є нові обличчя,
яким дають кредит довіри, так, і вважають, що вони своєю енергією пришвидшать якісь реформи. Дуже важливо, щоб ця енергія була спрямована в правильне русло, щоб ця енергія не руйнувала, а реально пришвидшувала. А для цього потрібні професійні рішення. Якщо буде більше політичної волі дати більше ресурсів і пришвидшити реформу «Нова українська школа», прекрасно. Нам важливо рухатися, тому що ми величезним колом фахівців напрацювали серйозно поетапність і яким чином має бути відбуватись реформа, і наші рішення вже показали успіх, вони вже показали результати. Люди, які приймають рішення в державі, які вплинуть на долі величезної кількості людей, теж повинні мати професійний досвід. Або принаймні повинні мати в своєму колі теж інших фахівців, зокрема в Верховній Раді, які можуть з ними дискутувати, які можуть через цю дискусію направляти все-таки так, щоб ми приймали рішення, які допоможуть розвивати країну, а не навпаки. Дуже дякую вам за наш ефір, за вашу енергію, за ваш оптимізм. Все-таки я вірю в те, що реформа буде продовжуватись. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашому ефірі працювала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ.